Доброго времени суток. Сьогодні хотів вам показати таке чудове каміння. Це гнейс кам'яна кора. Похожа на кору. Отак вона виглядає. Це фракція 3,6 см. Использується для ландшафтного дизайна на клумбочки. Камінь блестящий, дуже красивий. Так він виглядає в об'ємі. Приблизний розход його на метр квадратний 50-60 кг буде. Кого цікавить таке каміння, звертайтесь до нас у місті Одеса. Площадка Кам'яний двір, вулиця Академіка Заболотного, 85. Всім бажаю здоров'я і гарного дня.